Символ непокірності українського духу, синьо-жовтий прапор в останні дні Радянської імперії став неймовірно популярним. Спочатку полотнище затріпотіло на одному з танків під час путчу у Москві, а після провалу заколоту група українських народних депутатів внесла величезний синьо-жовтий прапор до сесійної зали Верховної Ради. Цей психологічний шок був дуже великий, і комуністи говорили, що тільки через нас труп буде цей жовто-блакитний, значить, націоналістичний прапор. Їм здавалося, що якщо вони це загальмують, то тоді українська незалежність ще загальмується на якийсь час. Змирившись з національною кольористикою прапору, представники лівих сил намагались в будь-який спосіб зберегти дорогий для себе червоний колір. Давайте ми його зробимо червоно-синім і додамо щось трошки якогось іншого жовтенького кольору. Або давайте прожилочку червону туди, як в салі зробимо, збережемо. От, але червону обов'язково. Однак на той момент іншого рішення, окрім затвердити синьо-жовтий прапор, не могло бути. Прапор, за який пропонується проголосувати, вже працює. Хочемо ми цього чи ні. Він уже скрізь є. І це правда. І ніхто цього заперечувати не може. З виступу президента України Леоніда Кравчука 28 січня 1992 року. З часом ніхто вже не заперечував поєднання жовтого і синього. Приналежність цих кольорів до історичного минулого українців було остаточно доведено. Це і герб Галицько-Волинського князівства, золотий лев на синьому тлі, і бойові стяги козаків з елементами блакитного та жовтого. Але новим центром дискусії став порядок розташування цих кольорів. Затвердивши основу національного стягу, дві рівновеликі смуги синього і жовтого кольору, народні депутати так і не вказали, яка з них має бути вгорі, а яка внизу. Більшість схилялась до версії, за якою верхня частина символізувала блакитне небо, а нижня – жовте жито. На тому й постановили, так і затвердили, що синій згори, а жовтий знизу. Однак геральдисти переконані в помилковості цього рішення. Чітко за правилами фігура дає верхню смугу, колір щита – нижню. Оскільки колір тризуба на гербі жовтий, а щит синій, тому відповідно колір фігури, тобто жовтий, має бути згори прапора. Плутанина з розміщенням кольорів на прапорі сягає початку ХХ століття. Тому що ідея неба над ланами була набагато більш придатною для популяризації, ніж ідея ось якихось геральдичних зв'язків з галицьким левом, тим, що він на синьому полі. Коли держстандарт затверджував кольори на прапорі, чиновники керувались не тільки порадами геральдистів, але й практичною доцільністю. Ми виходили все-таки з того, що блакитний вицвітає, і через 3-4 сонячних дні він стає, значить, уже зовсім невидний. Тому ми все-таки зробили не жовто-блакитний прапор, а синьо-жовтий. Однак держстандарт так і не усунув різнобою барв на українському прапорі. Причина у великій кількості прапоровиробників. Вони часто не дотримуються стандартів. Більшість українців досі достеменно не знає, якими насправді мають бути кольори державного прапора. Однак це не заважає їм поважати головний штандарт України. Найбільше парадів українська держава побачила під час національно-визвольних війн початку ХХ століття. Перший відбувся у березні 1917 року, коли владу отримала Українська Центральна Рада. Це було таке військово-політичне дійство своєрідне, тому що поруч із військовими формуваннями, особовим складом, проходили урочистою ходою також і звичайні представники, тобто цивільне населення. Суто військовий парад відбувся у Києві влітку 17-го року, одразу після проголошення першого універсалу Центральною Радою. Її голова Михайло Грушевський прийняв офіційний парад українського війська на Софійській площі. Подібні заходи пройшли і в інших містах України. Особливо видовищними були огляди українських січових стрільців у Станіславі, сьогодні Івано-Франківськ, Золочеві та Стрию. Кожна зміна влади у Києві характеризувалась військовим парадом. Гетьман Павло Скоропадський на Софійській площі також проводить урочистий огляд особового складу. Невдовзі переможним маршем проходить армія директорії.
Були також відомі проведення параду і білогвардійськими військами. Останні урочистості українського війська відбулись на честь акта з Луки 22 січня 1919 року. Після цього Києвом та іншими містами України ходили лише радянські солдати. Сьогоднішньому дню вся територія Української Совєтської Соціалістичної Республіки повністю освобождена від німецько-фашистських захватчиків. Розпочалось все з визволення України у 43-му році. Хрещатик було зруйновано, тому війська пройшли на Софійському майдані. Парад традиційно проводився тричі на рік. Люди його спостерігали. Це 1 травня, 9 травня на День Перемоги і 7 листопада з нагоди річниць Жовтневої революції. Усі ми працюємо, товаришу Сталіну, щоб наша країна ще краща була, щоб слава її до далеких віддалин під сонцем твоїм животворно цвіла. У Києві демонстрації та поради проходили Хрещатиком від площі Ленінського комсомолу, теперішня Європейська площа, до Басарабки. Там біля пам'ятника Леніна були влаштовані трибуни для офіційних осіб. Утім, на 50-ту річницю жовтня їх вирішили перенести на площу Жовтневої революції, сучасний Майдан Незалежності. І процесія рухалась у протилежному напрямку. У народі одразу з'явився жарт про те, що 50 років країна йшла не туди. Що стосується сучасної України, то історія військових парадів починається з 1995 року. Перший парад був проведений і приймав його міністр оборони Валерій Миколайович Шмаров. Це велике значення мало для Збройних сил. Тоді військової техніки на Хрещатику не було, але вже 5-ту річницю незалежності держави святкували у повному озброєнні. Того ж року президент України Леонід Кучма підписав указ, за яким паради мають проводитись щороку, а на ювілеї ще й залученням бойової техніки. Тож військовий парад 2001-го на честь 10-ліття незалежності України дійсно вразив киян та гостей столиці, готувались до нього особливо ретельно. Прораховується все. І до останньої секунди, поки крайня шеренга не пройшла, не прокрокували мимо людей, поки техніка і озброєння не повернуті в пункті постійної дислокації, ця відповідальність завжди і тривога, до речі, завжди зберігається. Організація параду – річ не дешева та складна. Захід готує щонайменше півроку, а участь у ньому можуть взяти лише кращі з кращих. Крім того, необхідно врахувати можливості Майдану Незалежності та вулиць, які підходять до нього, вплив військової техніки на споруди та багато іншого. Як правило, парад триває 44 хвилини. Більш 6-7 тисяч військ важко розташувати. Більш 200 одиниць техніки – неможливо, а в повітрі це дуже складна частина парада, не більш 30-50 літальних апаратів. Цього року до параду готувались прискореними темпами – 2-3 місяці. Утім, від того не менш ретельно. Схема організації вже налагоджена, сценарій параду майже не змінюється. З часом додаються окремі елементи. Великих змін, в принципі, не відбулося, просто з року в рік під час проведення парадів вносилися свої родзинки, ну, зокрема, показові виступи зведених військових оркестрів Збройних сил України, інших силових структур. Це дійсно таке, дійсно красиве. Військові кажуть, що паради – це спосіб підняти патріотизм українців та запевнити громадян, що спокій держави у надійних руках. І як би наставилось до парадів українське суспільство, коли йде техніка, глядачів на Хрещатику завжди було багато.
Саме цей прапор у першоленовітній історії України піднявся над адміністративною будівлею столиці. 24 липня 1990 року біля Київради в усе ще радянській країні піднявся національний синьо-жовтий стяг. Підняття прапору апріорі не могло бути легітимним, адже ухвалити відповідне рішення на засіданні Київради не могли дозволити комуністи. Засідання відбувалось дуже гостро. В гострому протистоянні з представниками комуністичної партії, які категорично були проти підняття прапора і вчиняли різні дії для того, щоб подія не відбулася. Зокрема, був спровокований страйк працівників тролейбусного депо. В надії на те, що це відволіче увагу народних депутатів Київради, вони підуть вирішувати питання тролейбусників, і в такий спосіб буде ліквідовано загрозу підняття прапора. Однак страйк закінчився, щойно працівники депо дізналися про події на Хрещатику 36. Олександр Мусіюк у той день виконував обов'язки міського голови, адже мер Києва під тиском був змушений піти на лікарняний. Він пригадує, що у дворі Київради чергувала величезна кількість працівників спецслужби. Однак вони не ризикнули застосувати силу, адже на Хрещатику у той день зібралося біля 200 тисяч людей з різних куточків України. Події могли розгортатися драматичним чином, якби людей було менше, тому що двір Київради був наповнений бійцями спецназу, які були готові застосувати силу, і лише достатньо було якоїсь провокації або рішучості органів центральної влади, і могла бути серйозна дуже бійка із дуже трагічними наслідками. Але цього не відбулося. Тоді на рівні була і київська міліція, яка, очевидно, розуміла свою відповідальність перед народом. Біля Київради у той день не було де яблуку впасти. Люди були скрізь – на деревах, на дахах тролейбусів, на балконах будинків. Біля 19-ї години натовп розступився, утворивши живий коридор для прапору, який несли із Софіївського собору, де його освятив владика Володимир. Після цього Київрада ще 13 місяців залишалася єдиним місцем у Києві, де офіційно майорив національний прапор України. Ця подія спровокувала появу синьо-жовтих прапорів на вулицях міста. Наприкінці липня на тоді ще республіканському стадіоні проходив футбольний матч. На трибунах з'явилася така кількість національних прапорів, що правоохоронці не осмілилися перешкоджати їх появі. Хоча ще 2-3 роки тому активно боролися із національною символікою. Я прикладу наведу свого колегу-письменника Микола Народицький, якому зламали руку. Він ніс прапор жовто-синій, і міліція так виривала в нього активно той прапор, що зламали йому руку. Уперше у Києві сотня національних прапорів з'явилися роком раніше, тоді, коли до аеропорту Бориспіль для подальшого перепоховання на рідній землі привезли рештки відомих українських дисидентів Василя Стуса, Олекси Тихого та Юрія Литвина. Це була ніч на 18 листопада 89-го року, досить холодно, справді ніч, уже після 11-ї години вечора, і ми виходимо із Дмитром Стусом, сином, на вулицю, а там зустрічають нас біля 600 людей, тобто вся майже зліва від входу, якщо вийти з терміналу, то майже вся площа запружена людьми. І вже сотні знамен. Це було перше в Києві, коли міліція не розганяла, цю дату можна запам'ятати, коли міліція не розганяла, може не могла вже розігнати, бо це було не один, два, три, п'ять, це були вже сотні прапорів. Під час самого перепоховання 19 листопада на вулицях столиці України з'явилися десятки тисяч прапорів, адже труни супроводжували понад 100 тисяч людей. Такої кількості синьо-жовтого кольору Київ досі не бачив. Саме тому, на думку Володимира Шовкошитного, цей день і варто було б святкувати як День прапора. Однак остаточним знаком оклику, який дав початок відліку нової ери для України, стали, звичайно, події 24 серпня 1991 року. Тоді на порядку денному Верховної Ради стояли два питання – прийняття незалежності України та заборона діяльності комуністичної партії. На рішення парламенту чекали десятки тисяч людей, які зібралися під стінами Верховної Ради, і ще мільйони українців в різних її куточках.
Коли нарешті акт про незалежність України ухвалили, депутати від опозиції запропонували підняти над парламентом національний прапор. Ініціатива ця виникла серед людей, які принесли синьо-жовтий стяг до стін Верховної Ради. Я попросив тоді міліцію, щоб цих людей пропустили до центрального входу у Верховну Раду. І ми вийшли до людей, прийняли із рук цих людей цей прапор і занесли його у приміщення Верховної Ради. І тут відбулася така маленька заміночка. Дехто вважав, що оскільки вже Верховна Рада по суті завершувалася, багато депутатів розбіглися, особливо із більшості від комуністичного крила, бо вони не хотіли приймати цей документ про заборону комуністичної партії. Вони фактично голосували уже ногами. То давайте ми його, цей прапор великий, поставимо, покладемо його між першим і другим поверхом у кулуарах. Я виступив категорично проти цього. Під бурхливі оплески з одного боку і під здивування та розгубленість з іншого 52 мільйони українців у прямому ефірі побачили, як безпосередньо до сесійної зали головного законодавчого органу України внесли національний прапор. Ним огорнули столи президії парламенту. Однак у той день підняти прапор все ж не вдалося. До цього питання повернулися на початку вересня. Народ вимагав підняти синьо-жовтий прапор над Верховною Радою. І така спроба була зроблена. Коли я вийшов до людей, то побачив, а перед цим я якраз спілкувався із охороною Леоніда Кравчука, які якраз відкривали двері туди до купола. Я побачив, що піднімаються два прапори. Тобто вони спустили червоно-синій прапор, але не зняли його, а доповнили синьо-жовтим прапором. І так ці два прапори і піднімались по флаштоку. Це людей дуже обурило, люди почали кричати «ганьба» і кинулися буквально так штурмувати приміщення Верховної Ради. У результаті 4 вересня 1991 року з другої спроби над Верховною Радою України замайорів національний прапор. Синьо-жовтий – саме ці кольори, як кольори державного прапора, Верховна Рада затвердила 28 січня 1992 року. У 2004-му, 23 серпня, проголосили Днем національного прапора України. Зазвичай політичний Житомир стає одним із перших міст, де замайоріли синьо-жовті прапори. Ще задовго до появи над міською радою вони з'явилися у парку за мостом над річкою Тетерів. Перші прапори ми підняли в Житомирі 10 вересня 1989 року. За річкою, в цьому міському парку, в міському саду. Ми тоді пошили 10 прапорів, прийшли туди. Там ми, до речі, збиралися, там є 5 дубів таких великих, де ми збиралися ціле літо. І ось ми туди підійшли і виймаємо прапори, виймаємо вудлище таке оце приготували. І одразу раз піднімаємо ці прапори. Тут за нами постійно слідкували і нас знімають на відеокамери. Про акцію краєвого руху у Житомирі вже мало хто пригадує. Утім, від арешту активістів врятувала лише нескоординованість дій міліції та підтримка з боку депутата Верховної Ради СРСР від Житомира Алли Ярошинської. Тут такий парадокс. Кінець 80-х років Житомир вибухає. За Аллу Ярошинську голосує 90% за людину, яка різко виступила проти обласної номенклатури, проти обласної влади, проти комуністичної влади голосує 90% людей. Це парадокс. Більше тоді в Совєтському Союзі голосувало тільки за Бориса Єльцина, 91% у Москві. За нею на виборах до Верховної Ради Совєтського Союзу голосувало 90%. Патріотичні настрої, що охопили Житомир, привели у міську раду демократичну більшість на противагу про комуністичній обласній раді. Тодішнє піднесення журналіст Михайло Сидоржевський порівнює з помаранчевою революцією. Люди не боялися, що їх можуть заарештувати, і сміливо виходили з гаслами із національною символікою на центральну площу міста. Поява ухвали Львівської міськради, за якою там дозволено використовувати синьо-жовте
прапор в державних установах стали прецедентом. Житомир наважився на ухвалення аналогічної постанови, одним із перших у Центральній, Східній та Південній Україні. До речі, частина комуністів теж голосувала за неї. Частина військових, комуністів, я так думаю, що це в той час якраз вони не розібралися, про що йдеться. У них ще не було чіткої такої вказівки про те, що треба категорично виступити проти національного прапора. А оскільки в самій постанові не було пункту про те, що вивісити над будинком міської ради прапор, ми свідомо на це пішли, щоб, так би мовити, прийняти спочатку загальну постанову. І в цій постанові сказали, що дозволити всім установам, організаціям, які знаходяться на території міста, користуватися поряд з державною символікою національною. І вона була в цьому залі проголосована. Проголосована. Тут же внесли прапор, він був мені вручений, поставили цей прапор поряд з державним прапором. Розуміючи, що демократи мають достатню підтримку, у червні 90-го року міськрада скликає президію і вирішує вивісити прапор над центральною будівлею міста. Але побоюючись, що правоохоронці підпорядковані обласній раді не дадуть повісити його серед білого дня, активісти зробили це вночі. Ми десь о першій годині ночі сюди зібралися рухівці. Зібралися ми, перед цим ми приготували щоглу, перед цим ми приготували прапора, само собою, ось, молоток, там, розчину. І уночі ми вийшли, піднялися по східцях, і ось он там, з того будинка, ми йшли по отак уздовж, попід дахом, темно, ліхтариками собі світили, міхцями, кроками, бантинами, вийшли сюди наверх, і там в центрі висів прапор той офіційний, УРСР. Ми вирішили не знімати його, щоб не був зайвий конфлікт, а поруч пробили дірку і встановили щоглу із прапором, забетонували її, ось, і лишили своїх людей чергувати, щоб випадково хтось не зняв його. Поява синьо-жовтого прапора породила справжній конфлікт обласної міської ради. Як стверджує журналіст Михайло Сидоржевський, прокомуністична преса або жорстко критикувала встановлення прапора, або взагалі замовчувала цю тему. Два прапори, синьо-жовтий та червоно-синій, провісили в тандемі понад рік. Щоправда, синьо-жовтий прапор двічі зникав з будівлі міськради. Один раз його вкрали вночі, а вдруге зняли за рішенням суду. На той час все-таки влада пішла досить демократичним шляхом. Вона подала до суду, щоб скасувати рішення виконавчого комітету про встановлення синьо-жовтого прапора над міською радою. І цей суд, звісно, що виграла. Тому в грудні ми були вимушені зняти цей прапор на виконання рішення суду. Але вже в березні 91-го року він знову був піднятий над міською радою, і по цей день він вже знаходиться там. Встановити ж синьо-жовтий прапор на будівлі Житомирської облради так і не вдалося. Він замайорів там лише з приходом незалежності. Як згадує Святослав Васильчук, спроби активістів руху почепити стяг над будинком облради в травні 91-го закінчилися першим арестом. Вони по пожежній драбині залізли наверх туди геть, зняли той, почепили синьо-жовтий, але наряд міліції біля нас був, і командував ними тоді такий Павло Поліщук, майор. Вони одразу метнулися у двір, їх же половили буквально там удвох, от, їх тут же там машину, скрутили руки в машину, ось, побили їх дуже сильно, дали їм 15 діб, щоб батьки не бачили, як їх, вони опухлі були. Потім після того був суд, і їм по року тюрми дали за це. Це був Володимир Корнійчук і Володимир Жук. Ось. Зараз синьо-жовті прапори на щоглах державних установ Житомира навіть тодішні найзапекліші противники національної ідеї сприймають як належне. І хоча більшість житомирян не може пригадати, коли саме замайорів перший стяг, але добре пам'ятає це протистояння. Пригадую, знаю, що його піднімали, подонки його знімали, подонки шкрявилися, ломали, там оцю саму коло Шевченка зігнули навіть мачту. Про прапор я нічого не можу сказати, но то, що ми відділялися від Росії, сприймали погано. Для старшого покоління це, мабуть, було щось,
щось лякало. А для молодого покоління це, мабуть, було щось таке нове. Ті перші прапори зараз справжня реліквія. Як згадує Святослав Васильчук, їх шили власноруч дружина активістів. А синьо-жовту тканину доводилося звозити з різних кінців Житомирської області, адже вона раптово зникла з магазинів. Тепер він зберігає прапори у краєвій організації руху. І мріє, що колись вони потраплять до музею. Життя і молодость.